час. Новини у студії Ірина Хохотра. Сурдо переклад Марини Нікітіної. Вітаю. Сьогодні в випуску. Плюс 14 нових випадків COVID-19 за минулу добу зафіксували на Вінниччині. 2 місяці під вартою без права внесення застави проведе водій з Вінниччини, який спричинив смертельну ДТП на Рівненщині. Акцію до Всесвітнього дня донора зорганізували у Вінницькому центрі переливання крові. Чи можна купатися на вінницьких пляжах, розкажемо. В області за добу, що минула, маємо 14 нових випадків COVID-19. Досліджено 403 зразки матеріалів від осіб із підозрою на коронавірус. Яка ситуація по районах, можете побачити зараз на екрані. Всього ж від початку пандемії коронавірус виявлено у 1192 випадках, у тому числі у 99 дітей. На тепер 767 людей одужали, 20 випадків маємо летальних. Хворіє 405 жителів області. Це ранкові дані обласного лабораторного центру. В Україні ж найбільша кількість померлих від коронавірусу за добу – це 23 людини. Такої кількості від початку пандемії ще не було. Учора ж коронавірус підтвердили ще в понад 500 людей. Скільки людей і в якій області хворіють офіційно, можете подивитися на цій карті. Найбільше нових випадків на Волині. Там учора виявили понад 100 інфікованих. Далі йдуть Львівська область і Київ. І жодного нового підтвердженого випадку у Кіровоградській, Миколаївській, Сумській, Херсонській і Луганській областях. Загалом від початку пандемії маємо понад 28 тисяч інфікованих людей, кожен другий пацієнт одужав, померли 833 людини. Очільник поліції Вінниччини Іван Іщенко представив двох своїх заступників, обоє з Одеси. Так, заступником начальником кримінальної поліції призначено підполковника Олександра Остроглядова, який до цього очолював Суворівський відділ поліції в Одесі. Має чималий досвід оперативної роботи в підрозділах карного розшуку і слідстві. Обов'язки заступника начальника поліції Вінниччини тимчасово виконуватиме полковник Олег Кашпирук, який на Одещині керував Лиманським відділком поліції. 2 місяці під вартою без права внесення застави проведе водій з Вінниччини, який спричинив смертельну ДТП на Рівненщині. Це рішення Рівненського міського суду. Запобіжний захід 26-річному водієві обрали учора, розповіла Суспільному пресофіцерка поліції Рівненщини Марія Юстицька. Нагадаю, 7 червня ввечері водій автомобіля Mercedes-Benz Across з напівпричепом виїхав на зустрічну смугу руху, де спочатку зіткнувся із автомобілем Audi A6, а потім із Chevrolet Aveo. Внаслідок аварії загинув 60-річний водій і троє пасажирів Chevrolet, серед них є 3-річна дитина. Якщо провину водія доведуть, йому загрожує від 5 до 10 років в'язниці. Близько 30 тисяч літрів антисептику, вилучених учора на Вінниччині, взяли на судово-хімічну експертизу. Далі прокуратура області вирішуватиме питання про арешт майна, розповіла речниця відомства Ірина Вихованець. Слідство у цій справі триває. Обшук складу в одному з районів Вінниччини, де й виявили майже 30 тисяч літрів антисептику, проводила податкова поліція. Ці фото Суспільному надала прокуратура області. На них пластмасові каністри з антисептиком сховані в картонних коробках. Нині прокуратура спільно з поліцією шукають причетних осіб. Справу розслідують як незаконне придбання і зберігання фальсифікованих підакцизних товарів із метою збуту. За це порушення передбачено до 170 тисяч гривень штрафу, каже вихованець. Наразі слідство триває. Вживаються заходи щодо арешту вилученого майна, призначення судово-хімічної експертизи і встановлення причетних осіб до цієї справи. Вранці у Вінницькому центрі переливання крові утворилася черга із донорів від сьогодні і до 12 червня. Там триватиме акція до Всесвітнього дня донора, розповіла Суспільному заступниця директора із виробничих питань Олена Зеленська. На 12-ту годину працівники центру нарахували 40 донорів. Нині, за словами Зеленської, бракує усіх груп крові. Вінничанин Валерій Прокопович до центру переливання крові, каже, прийшов не вперше. Додає, за своє життя літрів 5 крові вже здав. Сьогодні тут він теж у якості донора. Людина здорова, нормальна, може допомогти іншій людині. Та й для організму корисно хоч раз в рік здавати кров, організм оновлювати, покращити імунітету.
другою позитивною поповнює банк крові центру вінничанин Денис Кружило. Хлопцеві 19. Каже, донором став у 18. Він донор плазми. За рік це вже його 11-та здача крові. Чувство прекрасне із-за того, що ти можеш допомогти чоловіку, який знаходиться в дуже трудному стані. Це греє душу. Помощ людям какая-то. А ось Людмила Доробола кров здає вперше. Каже, прийшла, бо попросили друзі. До процедури готувалася. Попросили хороші друзі, бо мама хвора, і щоб здати кров. Треба обов'язково легенько поснідати, бо це здаєш кров, то треба. Да? Їли вдома, і тут чай дали, і бранічки, вафельки дали, теж все так, як має бути. Так швидко, тому що буде голова крутитися, ні, нічого, дуже добре себе почуваю. За словами заступниці головного лікаря з виробничих питань Олени Зеленської, здавати кров корисно. Це зміцнює імунну систему та попереджує серцево-судинні захворювання. Розповідає, крові не вистачає завжди, втім і запастися нею не вийде, бо термін зберігання тих же тромбоцитів – 5 діб, еритроцитів – 40 діб. Нам дуже потрібні донори другої позитивної групи, четвертий позитивний і четвертий негативний. Ну, а для того, незалежно від наших потреб, ми чекаємо на всіх людей, які бажають стати донором. Акція, яка стартувала сьогодні, триватиме ще 2 дні. Для тих, хто хоче стати донором, Зеленська нагадує про правила здачі крові. Потрібно за 2 сутки не вживати алкоголю, за 10 сутки не вживати ліки, легка вечеря, не можна вживати жареного, жирного, копченого. Зранку обов'язково поснідати. Якщо людина перехворіла інфекційними захворюваннями, то донором не може. У перший день акції кров здали 57 вінничан. Всі вони отримали у подарунок браслет або ж брелок із написом «Я донор». Також кожен отримав по 99 гривень. Юлія Вознюк, Валерій Черкаша. Новини на Суспільному. Вінниця. Всесвітній день донора щороку припадає на 14 червня. Вперше його почали відзначати 2005 року, а саме 14 червня 1868 народився Карл Ландштейнер, австрійський лікар-імунолог, який 1930 року отримав Нобелівську премію за відкриття груп крові людини. І ще тиждень купатися на вінницьких пляжах не можна. Про це Суспільному розповіла фахівчиня міського управління Держпродспоживслужби Людмила Крутікова. Сьогодні вона разом із колегами відібрали проби води на пляжах центральних і Міки Гонти. Заборонено купатися відповідно до умов карантину. Це рішення міської комісії з питань техногенно-екологічної безпеки. Коли будуть готові результати досліджень води і чи зупиняють заборони вінницьких відпочивальників? Дивіться далі. 10 ранку, пляж Хімік. За підрахунками Суспільного, тут вже кілька десятків відпочивальників. Хто на нескошеній траві засмагає, а хто хлюпочеться у воді. Олена сезон купання, розповідає, відкрила ще тиждень тому. Сьогодні, каже, вода комфортніша, ніж вчора та позавчора. Сьогодні нормально. То була холодна, 3 дні була холодна. На пляжі сьогодні і Марина Павлова. Каже, поки не купалась, прийшла позасмагати. Поки вода. Поки вода не дуже, ще можна потерпіти. Тим більше тут ні душу, ані вбиральні немає. Фахівець Держпродспоживслужби Артем Заверуха готується вимірювати у водоймі розчинений кисень. Це в нас оксиметр, за допомогою якого ми будемо міряти в воді розчинений кисень. Якщо є кисень, значить буде риба, яка буде поїдати водорослі, щоб не заважали людям купання. Розчинений кисень у воді 12-20 діапазон. При нормі не менше 4 мг на літр. Далі роблять забір води. За словами фахівчині Держпродспоживслужби Людмили Крутікової, перевірятимуть мікробіологічні та санітарно-хімічні показники. З відібраними зразками води працівники служби рушають до пляжу по вулиці Гонти. Тут вже встигли покосити траву, але, як і Хімік, до прийому відпочивальників цей пляж готовий частково. Немає ні душових, ні туалетів. Втім, і тут не один десяток відпочивальників. І малеча, і дорослі, і на березі, і у воді. Вона хоч і грязна, але в неї приємно купатися. А ти сам тут? З мамою. З мамою? Мама теж купається? Ні. А що? Не, бо брудна вода. Не брудна вода? Ти дивився? Дивився. Брудна, але я все одно згибаю весь мусор.
Віктор Сокол каже, на пляж прийшов з онуками, побачивши фахівців, які роблять заміри води, підходить ближче і цікавиться, коли ж будуть результати. Постійно цікавить. Медпункту немає, душу немає, туалету немає, результати води ви не знаєте. То на що ви купаєте? Ну, ми ще перший раз тільки вийшли в розвідку. Навіть без купання, без нічого, просто узнати. Всі, з ким ми спілкувалися на вінницьких пляжах, про те, що вони закриті, знають, як і про заборону відвідувати їх у карантин. Але, кажуть, їх то не лякає. Дотримуються дистанції, з собою мають маски. Дихати хочеться, верби, кислород, земля босиком, пройтися, то квартира цілу зиму під маскою дуже важко. Якось так. Тут всі вже без масок і люди хочуть вже трошки дихати свіжим повітрям. Наразі у Вінниці для купання визначені три пляжі по вулиці Гонти, Хімік та Центральний, але поки всі вони закриті, каже Людмила Крутікова. Сьогодні люди відпочивають, купаються, але цього робити не можна, тому що немає результатів лабораторних досліджень якості води. Ну і пляжі ще самі по собі не готові. Немає санвузла, душової, а там є і вода. Це обов'язкове місце загального користування, яке повинно бути облаштовано на території кожного пляжу. За словами Крутікової, результати проб води будуть готові за тиждень. Тоді й дізнаємось, чи безпечно купатись у вінницьких водоймах. Але на пляжі дозволено буде ходити лише після рішення міської комісії з питань техногенно-екологічної безпеки. Попередньо воно має відбутись 15 червня. Ольга Орел, Володимир Черніков. Новини на Суспільному. Вінниця. Це вся інформація. Події середи. Підсумуємо о 20:30, тож дочекайтеся.